З дводенним робочим візитом на Закарпатті перебуває начальник відділу національних меншин секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Володимир Кондур. У рамках візиту відвідали ряд локацій компактного проживання вимушених переселенців і провели робочі зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування. Питання, які ми на сьогодні бачимо, більш проблемними для ромської спільноти, це перш за все надання і розміщення тимчасового житла для вимушених переселенців, а друге – це документування. Воно, на жаль, залишається таким нагальним. Над цим питанням працюватимуть надалі, а також на основі отриманої та проаналізованої інформації підготують рекомендації владі для вирішення проблеми. Я думаю, що буде надані рекомендації розробки спеціальних таких регіональних програм, якщо ми говоримо про ромську спільноту, і виходячи з цього бюджетування цих програм, бо без ресурсів ми не можемо розвивати ці питання. Ну і вимагати, щоб наші органи влади виконували свої зобов'язання перед як національними спільнотами, так і перед громадянами України. З метою оперативного реагування на порушення прав постраждалих через війну сьогодні на Закарпатті перебувають представники новоствореного департаменту моніторингу прав осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. Ми сьогодні більш не з метою моніторингу, а для того, щоб ознайомитись з тим, як місто та обласна адміністрація зараз реагує на такі виклики. Нами було сьогодні, ми відвідували гуманітарний штаб, була зустріч з представниками обласної ради. Дуже їм дякуємо за відкритість та за ті заходи, які вони вживають. Фахівцям повідомили про ряд об'єктів, які готують для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Це актуальне питання в період підготовки до опалювального сезону. Урядом, ну і державою України зараз вживаються заходи на підтримку розміщення внутрішньопереміщених осіб як в комунальних закладах, так і в приватних домогосподарствах. Всі постанови зараз зазнали суттєвих змін, які направлені на поліпшення та спрощення процедур для підтримки внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні значно розширили перелік закладів, що розмістили переселенців, які можуть отримувати компенсацію за спожиті комунальні послуги. Також для приватних домогосподарств ми наголошуємо на цьому, що з метою мотивації в першу чергу та залучення більшої кількості домогосподарств місцевих, які мають на меті прихистити внутрішньопереміщених осіб. Також з 1 жовтня буде збільшена компенсація за розміщення однієї особи до 900 гривень. Загалом у рамках візиту обговорили нагальні питання та потреби щодо прихистку внутрішньопереміщених осіб у різних куточках Закарпаття та підготовку до прогнозованої нової хвилі вимушених переселенців.